Сьогодні у випуску «Час пік», сутички, сварки і навіть бійка. Сесія Мукачівської міськради гучно завершилася продажем «Авангарду». Зараз ми навколо обличчя. Тікіно. Спитатку вам зікнути. Зараз ми обличчя. Це фізична сила. Президентка Угорщини на Закарпатті. Робочий візит Каталіни Новак. Це допомога вимушено переселеним особам, це медична допомога, яка була надана нам за цей час, а це сотні мільйонів гривень. Собача проблема. У Підгорянах в Мукачеві жінку покусав пес. Ну, має бути якийсь порядок із цими собаками, ну, та не приважувати, а потім не маєш їх куди діти. Сила України в єдності родини. У Боздощі відбувся благодійний ярмарок. Наша допомога дуже потрібна зараз хлопцям і дівчатам. Напередодні 3-го міжнародного саміту Кримської платформи з робочим візитом на Закарпаття прибула президентка Угорщини Каталіна Новак. Голова сусідньої держави зустрілася з керівництвом ОВА, облради, Берегова та району. Разом вони обговорили результати і перспективи посилення транскордонного співробітництва, зокрема й тих проєктів, які започаткували в умовах повномасштабного вторгнення. Ми обговорили із нею питання, які вже були реалізовані. Це гуманітарний вантаж, це підтримка наших дітей, оздоровлення наших дітей в Угорщині, а це близько 1100 дітей за досить короткий період часу. Це допомога вимушено переселеним особам, це медична допомога, яка була надана нам за цей час, а це сотні мільйонів гривень. Це допомога в спецтехніці, яка була також допомога з Угорщини, Україні, не тільки Закарпаттю, тому що багато цієї допомоги ми передавали на Схід, де це більш потрібно, ніж нам. Сподіваються партнери і на успішну реалізацію спільних проєктів, які сприятимуть інвестиційному розвитку, соціально-економічному зростанню прикордонних регіонів обох країн. Сказали, що ми будемо мати підтримку і будівництво реабілітаційного центру для військових, і підтримку ментальному оздоровленню дітей, які пройшли війну. Наші громади будуть мати підтримку, ті, які прийняли найбільше внутрішньопереміщених осіб по розбудові інфраструктури. І ми будемо мати підтримку і після війни в розвитку. І це насправді дуже важливо. У межах візиту Каталіна Новак взяла участь у екумунічному богослужінні католицького храму. Зустрілася з політичними, церковними та освітніми діячами угорської громади Закарпаття. За трибуною в храмі вона помолилася за мир Україні та за людей, які страждали і страждають у війні. Для нашої громади важливо, що ми, як представники того населення, хто виконує свої обов'язки у тилу, змогли отримати ту відповідну підтримку, яка потрібна для того, щоб ми відстояли щоденно по проблематиці сьогодення. Чудова розмова відбулася і теплої атмосфері. Я впевнений, що це залишиться як важливий елемент у нашій співпраці. Після цього глава сусідньої держави вирушить до столиці України, де на запрошення президента України Володимира Зеленського візьме участь у 3-му міжнародному саміті Кримської платформи, який відбудеться 23 серпня. Угорщина затвердила призначення закарпатця Федора Шандора послом України. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто затвердив рішення про вірчу грамоту посла України в Будапешті, професора Ужгородського національного університету, військовослужбовця ЗСУ Федора Шандора. Відповідно до процедури підписане рішення президентки Угорщини Каталіни Новак про згоду на призначення нового посла України скерували до МЗС для контрасигнації міністром. Рішення президентки стане офіційним, коли посол Шандор прибуде до Будапешті і вручить вірчі грамоти Новак. Ввечері в селі Знятцево на Мукачівщині вогонь охопив надвірну споруду, що об'єднувала хлів, гараж, літню кухню і дровітню. Полум'я швидко поширилося будівлею, оскільки там зберігалося сіно, дрова і зерно. Рятувальники за 2 години ліквідували загорання у надвірній споруді. Вогонь знищив покрівлю споруди на площі 80 квадратних метрів і 6 кубометрів дров.
мене інструкція. Інструкцію не допускати жителів Мукачівської громади до будівлі мерії, вкотре отримала скандальна охоронна фірма «Форд». Зокрема, у міській ратуші охоронець перешкоджав мукачівцям потрапити до сесійної зали. Ужас один. У стінах ратуші зібралися небайдужі містяни, представники громадських та волонтерських організацій, які намагалися відстояти долю стадіону «Авангард». Однак до приміщення, окрім працівників, депутатів та, власне, мера Андрія Балоги, нікого не допускали. Добрий день, Андрій Вікторович. Плануєте голосувати за стадіон? Невдовзі двері до ЦНАПу відчинили, і охоронці разом з ними не забарилися. Ми прийшли потрапити до міської ради. То не до мене запитання. А до кого запитання? До правоохоронців. Ви ж нас обмежуєте в доступі. Що значить? У мене така інструкція. Та мені байдуже, що ви мені. У нас є закон, а не ваша інструкція. Дуже добре. Ще раз пояснюю. Дуже добре. Так не дуже добре. Ви це так само повинні дотриматися закону. Разом з мукачівцями на місці перебували і правоохоронці. Проте, за словами голови Федерації футболу Тараса Алмашія, вони жодним чином не забезпечили конституційну. Не обов'язок жителів потрапити до сесійної зали. Ми вам можемо пред'явити документи. Скажіть, будь ласка, на якій підставі дана особа нас не запускає в сесійну залу? Ну, підстави я не можу повідомити. Ну так може ви до неї будете застосовувати питання? Мої речі. От там є керівник. Ну, так, я не знаю. Ну так добре, робіть щось з вашими керівниками. Ви робіть. Правильно, нас вот. І ще раз, ми викликали. Так, я дзвонила. Валентина, від Валентини викликали. Напевно, там. У підсумку поліції оплинути на ситуацію, очевидно, не змогла. Тож мукачівці-самотужки продовжували спроби потрапити до сесійної зали. Під час сутичок новоспечений депутат Ярослав Козик, він же відомий арбітр УЄФА, застосував фізичну силу проти голови Федерації футболу Мукачівського району Тараса Алмашія. Дари мене в обличчя, це фізична сила. Не засвідчуєш. Якщо прийшов для того, щоб тут розпадати, ми його повірили. Сідай на камеру і покажи всій футбольній спільноті Закарпаття, як ти продаєш історичний стадіон. Оце, будь ласка, покажи всім. Разом із іншими депутатами пропрацьовуємо. Рама буде відкрита. І застосовувати фізичну силу, я тебе навчу, як застосовувати. Я тебе навчу дотримуватися законодавства України. У результаті мукачівцям таки вдалося потрапити до сесійної зали. Тут зібралися 27 міських обранців, які продовжили пленарне засідання сесії Мукачівської міської ради, знову ігноруючи думку присутніх на сесії жителів громади. Про внесення змін у структуру штату загальної чисельності виконавчих органів Мукачівської міської ради. Шановні колеги, 62 питання про штат. Доповідає Ленді Олександр Васильович. Дякую за можливість. Я не надав можливість вам виступати, не перешкоджайте діяльності роботи. Я не перешкоджаю, я хочу сказати позицію. Андрій Вікторович зловживає. Питання залом голову. Послухайте, ви бачите, що відбувається в місті. Вся громада дивиться на ваші рішення. Ви будете персонально відповідати, якщо будете готові продати земельні ділянки стадіону «Авангард». Тому я прошу мера. За 25 проти утрималося, немає, один не голосував, рішення прийнято. Намагання мукачівців бути почутими в сесійній залі виявилися марними. Міський голова Андрій Балога, ігноруючи присутніх, виніс на пакетне голосування земельні питання, серед яких затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки товариству «Універсал-М». Саме це рішення і стосується «Авангарду». Знімайте і фіксуйте той факт. За 24 проти, немає, один утримався, двоє не голосували. Рішення прийнято. Шановні депутати, у мене є пропозиція, питання 32. 24 депутати Мукачівської міської ради із 27 віддали свої голоси за продаж стадіону «Авангард». Крістіан Романюк вирішив не голосувати, а Роман Кушнір та Олександр Яцканич утримались. Вот люди! Вот позиція громади! Вот позиція громади! Наша позиція певних депутатів, якщо ви побачите голосування, стабільна, проста. Ми за народ, і ми не голосували за ті ганебні рішення, які йдуть проти населення. Точка. Проте крапку в історії з привласненням стадіону «Авангард» мукачівці ставити не збираються. Продовжать її у судовому порядку. Всі депутати, таке враження було, що вони якби всі були оброблені, тобто вони одноголосно.
І ще минулого разу якось можна було би повпливати, а цього разу таке враження, що за три дні їм, не знаю, що їм зробили. Біороботи, я називаю таких біороботами, повністю не мають власної думки, застосовують фізичну силу, не пропускають громадян на їхню ж територію, тобто їхнє майно власне. Після сьогоднішнього дня говорити про прозорість мукачівської влади, про якісь демократичні цінності, про якісь повагу до громадської думки, в принципі, ну це блюзнірство. Ми не маємо після сьогоднішнього, що відбулось, ми про це не маємо говорити, ми маємо це усвідомлювати. Я в сьогоднішньому ранковому своєму пості написав 5 хвилин ганьби і стадіон все. От ми, в принципі, сьогодні маємо от те саме. Так воно і відбулося. Сесія проходила лічені хвилини, жодних обговорень. Депутати натискали знову ж на ці кнопки переважною більшістю. На жаль, ну, в всякому разі, мером міста прийнята схема, котра постійно мистуться і використовує, тобто голосування пакетом. Це означає, що рішення вже прийняті раніше, попередньо, а пакети це просто лише означає затвердити кимось прийняті раніше рішення. Тому для громади це має бути зрозуміло. Тобто рішення фактично приймалися сьогодні не по суті, воно лише затверджувало, як ми вбачаємо в тому, злочинні якісь дії. От є вони злочинні чи не є, ми якраз будемо збиратися відповідно з правоохоронними органами, заяви подані. Очевидно, питання щодо передачі стадіону в ангард міські депутати ухвалили під впливом трійці, яка лобіює рішення у Мукачеві задля власної користі. Мова йде про одіозного нардепа Віктора Балогу, який разом зі своїм сином Андрієм Балогою змогли дотиснути міських обранців. Та в підсумку отримати рішення, яке вигідне і їм, і голові Мукачівської райради Михайлу Ланю. Тож доля стадіону вирішена, а разом з цим, значить, і кишені можновладців поповнені. Свалявська Масарикова школа отримала подарунки від чеських друзів. Партнери перед початком нового навчального року передали подарунки Свалявській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 1. У навчальному закладі наразі навчається більше 700 учнів, майже 30% з яких вивчають чеську мову як другу іноземну. Школі передали від Олімпійського комітету Чехії спортивний інвентар, 5 тенісних столів та спортивне приладдя для занять тенісом. Серед подарунків – навчальні матеріали та література, методичні посібники, настільні розвиваючі ігри на двох мовах для кращого засвоєння чеської мови. На одній з вулиць мікрорайону Підгоряно в Мукачеві жінку покусав безпритульний собака. Мешканці скаржаться на дедалі частіші випадки нападу тварин. Голова асоціації ОСББ Мукачева Ігор Капітан на своїй сторінці у Фейсбук опублікував заяву, адресовану міському голові Андрію Балозі, та додав фото потерпілої. В коментарях одразу знайшлося чимало обурених містян. Вже по району не можна пройти від тих собак. Постійно оглядуватися потрібно, чи не біжить за тобою. А Марія стадіон продає. Наразі дуже багато собак в районі. Діти граються на площадках і купа собак. Доводиться постійно тікати від них. Бо баби дуже милосердні, то хай беруть додому тих псів, а не на вулиці їх кормлять. Достукатися до можновладців не до часу, треба стадіон згирити. Коней водночас пристроїти, бо газда якийсь із породи поні. Тамтешні мешканці скаржаться, проблема безпритульних собак існує у мікрорайоні протягом багатьох років. За їх словами, наразі чи не найбільше потерпають жителі будинків Свято-Михайлівська 33 та 35, адже їх сусідка опікується долею безпритульних та підгодовує їх. У нас є на першому поверсі живе мешканка, яка почала підкормлювати собак бездомних. Ми нічого не маємо проти, бо в мене особисто теж є собачка, лише вона нікому не створює проблеми. А тут виявилося, що вона почала підкормлювати одного-двох, біля них зібрала ще зараз тут 5 чи 6 собак. І от тут вони всі сплять у під'їзді. Місцеві нарікають, неодноразово зверталися до сусідки. Втім, кількість собак під її опікунством лише збільшується. Чотирилапі лякають все більше дітей. Наразі їх побоюються і дорослі. У нас є питання до тих людей, які підкормлюють. Вони підкормлюють біля сміттєвих контейнерів, виносять залишки їжі, і само собою всі собаки підходять і вживають ту їжу. Крім того, ще й з рук вживають. Вони мають мати місто. Людина йшла з собакою, гуляла, накинулася собака, порвала їй ногу, повністю порвала їй ногу, її шили. Ну та то теж не робота.
ну, дітки гуляють, все, ну, я розумію, все. Ну, має бути якийсь порядок із цими собаками, ну, та не приважувати, а потім не маєш їх куди діти. Сама жителька, що не байдужа до проблем чотирилапих, запевняє, її собачки не агресивні, та наразі їм шукають сім'ю. Це в районі прибилися дві собачки. Один прибився, значить, з весни. Ми йому шукаємо родину, тому що без притульних не має бути. Але, знаєте, так як у нього одне очко трошки там травмоване, ветеринар його оглядав постійно, то є надія, що вилікувати очко. Я надіюся, що його швиденько заберуть у родину. Є навіть, ну, які дзвонили. А другий сіренький прибився недавно. Хворенький, ветеринар його вилікував від паразитів, від тих тліщин, тому що, ну, могло його паралізувати. І так само йому шукаємо родину. Проблему безпритульних потрібно вирішувати комплексно, місцевим разом з владою міста, запевняє голова ОСББ Ігор Капітан. Адже безпритульні тварини – це проблема не локального характеру, а набагато ширшого масштабу. Міська рада знає, ну, я звертався і до міської ради, міська рада дала вказівку приют собак. Приют собак немає місця, і вони, ну, не можуть, вони безсилі, не можуть нічого зробити. Депутатам, я ще раз, може, повторюся, кому з депутатів я маю зараз казати, що у нас, що той депутат, який тут обирався, він не знає прийти в Підгоряно і хоча б зустрітися з мешканців, спитати, що які, чи є у вас якісь проблеми? Чи зараз мені тут сусід має казати, що давай запишемося до нього на прийом? Та ми його не за того обирали, щоб я до нього ходив записувати. Він має прийти до нас на зустріч. Де він хоч раз? Наразі служба, що займається безпритульними тваринами, повинна забрати собаку, що покусала жінку. Сама ж потерпіла щодня відвідує лікаря та очікує на результати аналізів, щоб убезпечитися від сказу та правця. Мешканці мікрорайону Підгоряно чекають на відповідну реакцію влади міста та сподіваються, невдовзі безпритульні чотирилапи не будуть доставляти їм клопоту. На Закарпатті один із військкоматів підписав угоду з комерційним підприємством про поставку бронежилетів одній з військових частин. Сума угоди склала 6 мільйонів гривень, які були сплачені підприємцю з бюджету. Однак експертиза встановила, що бронежилети не відповідають четвертому рівню захисту і є небезпечними для використання в бойових умовах. Співробітники СБУ та Бюро економічної безпеки провели розслідування з цього приводу. Бронежилети вже передали назад підприємцю для усунення недоліків. Цьогоріч молитва за Україну лунатиме в Ужгороді не лише українською, а й мовами національних спільнот Закарпаття. 24 серпня о 6:00 Ужгород традиційно першим зустріне світанок ювілейною молитвою за Україну і привітає державу з Днем Незалежності. Наш заклад, наші митці, Закарпатський академічний народний хор виступив з цією ініціативою 10 років назад і тому по тому. І сьогодні, не сьогодні, а 24 числа о 6 ранку ми будемо зустрічати сонце разом з Закарпатським академічним народним хором, разом з усією Україною і молитися за нашу рідну Україну. Цю акцію започаткували ще в далекому 14-му році і відтоді проводять щороку на різних локаціях Ужгорода. Щороку проводили, зустрічали сонце в різних локаціях, цікавих локаціях міста Ужгорода. Це була і набережна Ботанічна біля філармонії, це було і пішохідний міст, міст Єднання, це було і Горянська ротонда, це був і Ужгородський замок, і Площа Народна, і Площа Поштова, і інші локації. Цього, біля театру. Біля театру, так. Шерегії. Так, і біля театру Шерегії, і на площі біля прапору. Тобто, ну, це, ну, мені здається, що цього року дуже символічно буде біля храму, тому що ми маємо молитися і ми маємо просити Всевишнього про перемогу. Цьогоріч біля Ужгородського греко-католицького кафедрального собору не лише українською та мовами представників національних спільнот, які мешкають на Закарпатті, а й мовами багатьох інших народів світу, які підтримують нашу країну на шляху до перемоги, лунатиме молитва. Також до акції приєднається фронтмен гурту «Шабля» Вова Гейзер. Разом із відомим рок-музикантом хор виконає кілька патріотичних творів з нагоди Дня Незалежності України. В
Ужгороді за участі чеської делегації погасили поштову марку, присвячену ювілейній Масариковій школі. Чеська делегація краю Височина завітала сьогодні до Ужгородської ЗОШ номер 3 з поглибленим вивченням англійської мови. Тут погасили поштову марку. У події взяли участь і керівники області та міста. Крім того, гості з Чехії передали директорці закладу підручники, оскільки в школі вивчають і чеську мову, а також подарунки від чеських діток їхнім ровесникам в Ужгороді. Дух патріотизму в парку Боздош. В Ужгороді цими вихідними відбувся благодійний захід на підтримку ЗСУ під назвою «Сила України в єдності родини». Для відвідувачів тематична фотозона, крафтова продукція, прикраси та різні смаколики. У нас є ярмарка, у нас буде забіг. Забіг буде подвійний такий, так? Тобто будуть у нас бігати родини окремо і окремо будуть одиночні. Якось так. Варіанти, так? Далі у нас ярмарок, далі у нас майстер-класи, хендмейдери виставили свою продукцію. Свою продукцію на ярмарку представили талановиті майстрині з усього Закарпаття. Як волонтери, так і відвідувачі кажуть, такі заходи згуртовують та піднімають патріотичний дух. Коли мене побачила оголошення, вирішила доєднатися. Це моя ручна робота, це таке моє маленьке хобі, так як я керівник гуртків, з дітками займаюся і також з такими різними виробами. Прекрасно для волосся, там віночки, гердани, різні браслети, такого плану. Це згуртовує людей саме перше, згуртовує волонтерів. Це трошки нам і дає переключатися такі заходи, бо постійно багато новин таких поганих із сходу, взагалі з бойових дій, і нам трошки, плюс ми бачимось. Наша допомога дуже потрібна зараз хлопцям і дівчатам. Ми тут в тилу, ми змушені їм допомагати. Воно об'єднує людей, воно гуртує у людей трошки. Піднімається настрій, тому що люди можуть щось собі придбати, прогулятися, пройтися з сім'єю. Думаю, що так. Аби урізноманітнити і додати родзинки заходу, волонтери запросили військових, які прямо посеред парку розгорнули польову кухню та готували солдатську кашу для відвідувачів. Військові кажуть, протягом дня близько 20 кілограмів гречки з тушонкою. А це приблизно 300 порцій скуштували гості. Дана акція потрібна, щоб люди розуміли, що єднання всіх українців – насамперед сама основна позиція. Тому допомагати на сьогоднішній день потрібно армії. Так же, як і ми допомагаємо, так і ви нам допомагаєте, а разом це єднає нас, і разом ми сила. Усі зібрані кошти волонтери спрямують на нагальні потреби 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Цього разу їх мета – придбати дрон «Мавік».